Уже декілька тижнів поспіль група однодумців організовується у соцмережах для спільного моржування. Це поєднує людей різного віку та статусу. Ти це може бути як такий примір, укріпити свій імунітет, да, та й просто зарядитися позитивом, хорошим настроєнням. Вот, це так, можна сказати, два в одному. Лично у мене якраз такий определенний життєвий був етап в житті. І це, наверное, такой нужно прям було необхідно вийти із зони комфорту і зробити щось необычне. Легка зарядка для тіла – обов'язковий ритуал перед зануренням у воду. А тим, хто хоче спробувати подібне, варто тепло одягатися, але у неважкий одяг. Роздіватися важливо знизу вверх, тобто ноги не на піску, важливо не перемерзати перед тим, як заходиш в воду. Опытні моржі, вони заходять спокійно, обтирають грудь, руки, лицо. Грудь роздівається в останню чергу. Кременчуцькі моржі активно підтримують контакти з однодумцями з інших регіонів України. Вони активно пропонують вступити до свого оздоровчого колективу і кажуть, що будуть раді новим товаришам. Анатолій Васильович, Ліна Романченко, Кирило Воронцов, телеканал «Центральний».